А зараз повертаємось до передноворічної закупівлі на базарі і в супермаркеті. Детальні підрахунки і фахові поради, яких ви ще точно не чули. Дивіться. Не змовляючись, усі три господині починають експериментальні закупи з овочів. І перша в списку – картопля. У супермаркеті в Ірини вибір невеликий. Або брудна по 12 гривень за кілограм, або мита по 17. А у її мами на базарі картопельне розмаїття. Але ціни дещо вищі – від 18 гривень за кіло. Ну, щось дорого, а ви трошки уступите. Ну, дивлячись, скільки берете. Зрештою, і мама на ринку, і донька в магазині обирають найдешевший варіант. Пані Ніна купує по 18, а Ірина по 12. В обох, до речі, картопля не мита. І це правильно, каже шеф-кухар Ірина Рудневська. І не тільки тому, що так дешевше. Та краще зберігається. Під час миття на овочах порушується тонкий поверхневий шар, який захищає від гниття та плісняви. Тому решту овочів зі списку – моркву, буряк та цибулю – Ірина теж купує брудними. Як і її тезка. Але цю учасницю експерименту приваблює насамперед ціна. Буряк митий. Обычный, разница 3 гривны. Интересно, что там, мама? Холодно там ей, наверное. Ну, я понимаю, что Ире там в магазине теплее. О, але вона ж не зекономить так, як я. Хто ж із них дійсно зекономить? Мама, донька чи, може, шеф-кухар? Побачимо далі. А тепер, коли свіжі овочі куплено, господині вирушають на пошуки квашених. У нас тут огурчик. Ірина одразу видивляється, чи є щось акційне. Ці огурчики по акції, а от, ну, мені треба чуть-чуть більше, мені треба 10 огурців, тому я це оставлю. От. О, тут в два рази більше і дешевле. Он як, у супермаркеті огірки без знижки виявилися дешевшими, ніж ті, що за акцією. 43 гривні за півлітрову банку акційних. Без знижки 32 гривні за 800 грамів. А які ціни на квашенину на ринку, де саме скуповується пані Ніна? Добрий день. Добрий день. А по чому у вас огірочки? Які 45, так і 30. А які добрі, а Іра так не попробує в магазині. За 700 грамів огірків пані Ніна віддає на базарі лише 20 гривень, коли її донька в магазині заплатила 32 гривні за банку 800 грамів. Ірина Рудневська, на відміну від пані Ніни та її доньки Ірини, бере в супермаркеті зовсім небагато огірків. Лише 4 штуки. Виходить 200 грамів за 13 гривень. Пані Ірина купує саме в магазині солоні овочі на вагу, бо вони, на її думку, зберігаються в безпечніших умовах, ніж на ринку. А тим, хто любить фасовану консервацію, радить. Якщо ви обираєте не мариновані такі на вагу, а берете фасований вже товар в банках, обов'язково звертайте увагу на колір розсолу та його прозорість. Він має бути прозорим. Наступний у списку – зелений горошок. І тут в Ірини є свій секрет. Взагалі я надаю перевагу тому, що на вагу. Так, замість горошку в банках Ірина для олів'є купує свіжо заморожений на вагу і просто підсмажує його на сковорідці. Запевняє, в салаті ви не помітите різниці, але зекономите добряче. Бо, наприклад, 400-грамова банка консервованого горошку коштує щонайменше 27 гривень, тоді як стільки ж замороженого обійдеться вам удвічі дешевше. Тому що ми візьмемо ту кількість, яка нам потрібна для даного виду, да? Салату. А тепер черга за майонезом. Так, майонез. Тут акція є. І ще дайте мені пачечку майонезу. Давайте мені цей за 12 гривень. І зекономлю трошки тут на майонезі ще. А тепер переходимо до м'яса та риби. За хвилину шеф-кухар розкаже, за якими критеріями обирає ці продукти. Тим часом Ірина та її мама пані Ніна шукають оселедець для шуби та червону рибу для канапок. У супермаркеті рибний відділ рясніє акціями. Різна сьомга мені підійде. Акція є, скидка є. Інтересно, а мама зможе купити на різну сьомгу на ринку? І ще й зі скидкою. Ой, наверное, моя доча там в магазині купить у вакуумній упаковці. Там їх не покажуть. 200 грамів філе слабосолоної сьомги пані Ніні обходяться на базарі в 66 гривень. О, прелість, давайте. Ой, які бутерброди в мене будуть. Супер. А скільки ж кожна з господинь заплатить за оселедець на ринку та в супермаркеті? Моя любима марка.
І що зі скидкою? 250 грамів акційного оселедця у пресервах обходяться Ірині в 40 гривень. А от її мама на базарі купила цілий оселедець вагою пів кіло за 23. О, який хороший. Це вона з ікрою, да? До речі, Ірина Рудневська теж віддає перевагу цілому оселедцю. Пресерів взагалі не купує. І ось чому. Він вже почищений, воліє, теж зі стабілізаторами. Так, ось він, мій улюблений оселедець. Тушках. Але і тут треба бути уважними, радить шеф-кухар. Треба уважно роздивитись, структура має бути однорідною та яскравою. Так само не схвалює пані Ірина і рибу у вакуумних упаковках. Каже, набагато безпечніше і дешевше брати сиру, охолоджену рибу. Так, до свого новорічного столу пані Ірина купує шматочок сирої форелі. Це те, що я хотіла. 200 грамів нам буде коштувати всього 89 гривень. Залишилося м'ясо. Тут у пані Ірини є теж свої секрети, але про них далі. А зараз подивимося, який вибір та ціни пропонують на базарі пані Ніні. Ну ви мені ж трошки уступите перед Новим роком. Дивіться, тут кіло 50. Так. За кіло я з вас візьму 140 гривень. Хорошо, спасибо вам огромне. Доки пані Ніна на рахунку відраховує 140 гривень за кілограм свинини, її донька Ірина в супермаркеті придивляється, на що є акція в м'ясному відділі. Це може бути шик. Він такий більш жирноватий. Давайте мені тоді, мене устраює. 126 гривень за кілограм свинини віддає Ірина в супермаркеті. То виходить, що м'ясо вона купила дешевше, ніж мама на ринку, а рибу – навпаки. Зовсім скоро ми підрахуємо, в кого ж загалом вийде більша економія. А тим часом шеф-кухар Ірина Рудневська обирає м'ясо. І замість свинини купує індичку. Каже, так дешевше, але ж у кілограмі індичого стегна майже половину заважить кістка. Це точно економніше, пані Ірино? Для основної страви я вибрала індиче стегно. Чому? Тому що таким чином ми приготуємо навіть дві страви. А на додаток експерт купує курячу печінку. Куряча печінка. Це ще один варіант, яким я заміню традиційну страву на новорічному столі. Згодом я розповім, що це буде. Далі ви побачите, які цікаві і водночас дешеві страви приготує шеф-кухар Ірина Рудневська до новорічного столу. І в кого новорічна закупівля виявиться вигіднішою? В пані Ніни на базарі чи в її доньки Ірини в супермаркеті? Підсумки експерименту, який допоможе вам заощадити гроші. Незабаром дочекайтеся. Цікавий забіг, так? Залишилося чекати зовсім мало. Дізнаємось скоро результати, хто ж виграє, хто ж найбільше зекономить. Дуже часто ввечері, коли повертаєшся додому, заходиш до супермаркету, найбільші черги саме біля відділу кулінарії. Дмитре, чи правда, що там не найякісніші продукти збувають? Ні, це самий популярний міф, який у нас є. Якщо ви боїтесь їсти в кулінаріях, боїтесь кушати в ресторанах. Це одно і те ж. Якщо в людини немає часу готувати новорічні страви, то вона може спокійно прийти до супермаркету, до відділу кулінарії і купити той самий салат в новогоднюю ніч. Я так і роблю, коли у мене немає часу. Іду, покупаю, їм. Живий.